цього місця. Якщо дозволити, я би хотів звідси промовляти, тому що я відчуваю таку тоді відчуття спільноти, відчуття єдності. І я запрошую Господа, котрий нас всіх тут сьогодні зібрав, до Тебе, Господи, возносимо наші думки, наші серця і просимо Тебе, промовляй до нашого серця, до серця кожного з нас. Ти нас покликав, Ти нас пригортаєш, Ти нас любиш, любиш кожного з нас. Богородице, котра, напевно, проходиш коло кожного, торкаєшся серця кожного, просимо Тебе, товаришуй в нашій цій зустрічі, щоб ми заслухалися в Твого Сина Ісуса Христа і щоб в Ньому ми знайшли спокій, мир, радість і життя. Я дуже дякую архієпископу за запрошення. Хочу поділитися з вами, дорогі брати і сестри, тим, чим ми живемо і що є нашою найбільшою цінністю. І питався архієпископа, скільки часу я маю. Ну, сказав так, до півгодини, можна й 45 хвилин. Я думаю, що буде трошки відповідь інша. Колись мені в Кракові один екскурсовод, зазвичай екскурсоводи, вони багато чого розказують. І кожний по-різному. Коли я жив в Кам'янці-Подільському, коло кафедрального собору, там курія, і вікно моє виходило на таке місце, де була тінь. І коли приводили групи туристів, то вони вставали в цьому тіні, в цій тіні, і екскурсовод розказував про багато чого розказував. Що цікаво, я стільки версій почув про мінарет, що можна було б побудувати ще з 200 мінаретів і кожну окрему історію прикріпити і поставити. Тому щодо екскурсоводів, в мене так трошки таке не дуже велика довіра. Але про екскурсовода. Коли ми були в Кракові коло пам'ятника священика Пьотра Скарга, то говорить, що він дуже довго проповіді говорив. І кажуть, що написали парафіяни до Ватикану питання, прохання, не питання, а прохання, щоби трошки обмежити його. І кажуть, прийшла відповідь, що має право говорити проповідь не довше 2 години. То кажуть, така була історія. То я 2 години не буду говорити. Побачимо, скільки вкладемося, але думаю, що без 20 закінчимо. Дорогі брати і сестри, я би хотів запросити вас, щоб ми сконцентрувалися коло дуже такої важливої теми, як почуття гідності. Почуття гідності. Тому що почуття гідності, відчуття гідності, ще по-іншому переживають, переживання гідності, своєї гідності. Від цього залежить також, як я переживаю свою особистість. А від цього залежить, як я переживаю свою особистість, яка є моя тотожність, тобто моя тотожність. А моя тотожність, вона визначає, ким я є в тому світі, в якому я є, в якому мене Бог покликав жити. Тобто, це є відповідь на те, не який є світ, а ким я є в цьому світі. Це є дуже важливе. Ким я є в цьому світі? Війна, яку ми переживаємо, вона обтрусила з людини все те, що було надбудоване і що людина збирала лише для того, щоб себе підкріпити, щоб собі надати відчуття гідності. Війна це все знищила. Відчуття гідності. Коли ми відчуваємо відчуття гідності? Що є джерелом мого відчуття гідності? Ну, часом кажуть, ти як до мене відносишся? Я тобі хто?
Ти як до мене звертаєшся? Так? Ми відчуваємо, тобто оце є такий момент. Да? Як єпископ міг до мене так звернутися, да? Або там, потрактувати мене? Або як ти до мене звертаєшся? Ми відчуваємо те, як до нас відносяться. І для нас це є дуже важливо. Якщо хтось приносить філіжаночку кави і каже, будь ласка. Ми, о, дякуємо. Навіть та кава буде розчина, але все одно вона хороша. А якщо хтось принесе суперкаву італійську, а, і каже, на, пий. Я не буду пити. Чому? Ти як до мене відносишся? Ось цей момент, він є дуже важливий. Як ти до мене відносишся? Відчуття гідності. Чим корміться це моє серце? Чим корміться моя душа? Бо це є центр душі. Любов'ю. Що пробуджує в мені відчуття гідності? Тобто пробуджує, дає відчуття, що я хто? Любов. Тобто, зверни увагу, дорогі брати і сестри, така функція, вчора тут дуже сильно молилися, багато було кадила і запрацювала сигналізація. Пожежна сигналізація, так, да, пожежна. Так, що запустило ту сигналізацію? Цей аромат чи дим? Так? Дим запустило. І тепер ми задаємо питання, а що запускає в мене відчуття гідності, що я хтось? Що є цим? Любов. Любов запускає в мене відчуття гідності, що я хтось. І те я хтось є дуже хтось. І ніщо інше не може цього заповнити. І тепер, а яка порція має бути тої любові? Яка порція? Безмежна. Бо кожного з нас серце, воно є безмежне. Тобто цією любов'ю має бути Бог. Цей імпульс Бога, ця єдність з Богом запалює в мене цей прожектор, якщо можна виразити, цю свічку, це вогнище, відчуття особистості, відчуття гідності. І ніщо інше не може цього загасити. Зверніть увагу, диявол в Едемському саду, він куди вдарив в першу чергу? Він вдарив у відносини людини з Богом. Тобто він створив такий сумнів, що Бог тебе любить. Взагалі там була така нетерплячка ще, тому що був заборонений плід. Дуже таке глибоке значення цього слова. Але там в основному диявол що сказав? Бог щось від тебе ховає. Бог щось від тебе приховує. Тобто приховує не для того, щоб зробити тобі сюрприз, а тому, що тебе не поважає. Ні-ні, це, вибачте, цей цукор не для вас. Для вас оця пудра. Тобто, Бог від тебе щось ховає. І коли Адам і Ева від собі подумали, що Бог від мене щось ховає, він мене не поважає, Бог мене не любить. Бог мене не любить. І тоді, коли вони повірили самі собі, що Бог їх не любить, мене Бог не любить, вони втратили в собі відчуття гідності. А механізм, який сотворив Господь, він є такий, що він працює, щоб бути кимось. Незалежно від того, чи ми розуміємо це, чи не розуміємо, чи хочемо, чи не хочемо, цей закон діє. Це так, як ті, котрі відважні, котрі думали, що їм нічого не грозить, і
занадто близько пішли в стосунки, священик, наприклад, з якоюсь парафіянкою, чи там монахиня, священик, чи з якимось, а я така побожна, нічого там. Ну і в цьому була глупота. Чому? Бо механізми, які сотворив Господь, вони запрацюють, і вони працюють дуже добре, бо їх сотворив Господь. І коли я це не беру до уваги, то тоді ці механізми починають в мені діяти. І так само є в мене величезний механізм, який заложений Богом, якого завданням постійно є створювати велике відчуття бути. І тепер, коли немає любові, коли любов не надає цьому інструменту сили, я не відчуваю, що я хтось, а потреба є, що я починаю робити, шукати в чомусь іншому підкреслення, шукати в чомусь підсилення, щоб відчути, що я хтось, що я щось, що я кимось. І тоді починається цей процес самознищення. Від мого контакту з Богом залежить глибоке відчуття моєї гідності і величі як людини. І тоді, коли в мене є це відчуття, не стільки емоція, почуття, тільки відчуття, то я тоді знаю, хто я. Я тоді знаю, хто я. Я знаю, що я людина, що я особистість, що я Божа дитина, що я покликаний до спільноти, до відносини з Богом. Я знаю, що в мені є багато ще недоліків, слабкостей, але це не біда. Але я бачу, до чого він мене кличе. Я перебуваю в цій спільноті, я відчуваю, я насичуюсь, і в мені створюється і прагнення, і бажання, і хотіння, і розуміння перебування в цій спільноті, в єдності з Богом. І тоді все решта, що мені дається, є лише як інструмент, як трубка, гітара, барабан. Так само всі різні обов'язки, різні якісь функції, якісь титули, це все стає інструментом, щоб через це я міг проявити себе. Щоб я цим міг послужити. А не для того, щоб воно мені дало відчуття, що я хтось. Тому так важливий цей правильний порядок внутрі, всередині кожного з нас, і за цей порядок відповідає кожний з нас. Кожний з нас є тим, котрий, як то кажуть, бригадиром свого серця. Кожний з нас є бригадиром, він дивиться, чи правильно ставить. Так, ті емоції, різні почуття – це будівельники. А ти маєш дивитися і ти маєш контролювати. І тоді, коли ти знаєш, хто ти, то ти тоді знаєш, як бути. Ти тоді знаєш, як маєш поводитися. Не правила, не закони, тільки, як я так, я ж не можу так. Та слухай, не бачу, вона сліпа, візьми там ті гроші, повибирай. Часом бачу, як люди старші, вони не бачать копійок. І продавщиця там, так. І що цікаво, вони всі забирають гроші. Лише повибирала монети, скільки там. Ця жіночка довіряє, дає їй свою ладонь, на якій знаходяться монети, і друга сторона вибирає, так, вибирає те, що потрібно. Я знаю, як я маю повестися. Я не візьму в тебе більше, бо я маю відчуття гідності. Я знаю, хто я. Я це зроблю дуже належно. Не тому, що є контроль, але тому, що це я роблю. До нас багато приходило на початку волонтерів, і один такий пан Володимир прийшов допомагати. І мене здивував один такий момент. Там
такий в нас шалаш, і там було багато ящиків. Одні були порожні, другі ще повні, і такі вже, що розірвані. І їх ми мали викинути. І він зайшов, він все поскладав. Хіба так? Арцибіскоп то був привіджав. І він взяв ці всі ящики, все гарненько поскладав. Я заходжу, кажу, слухайте, та ми ж так і так маємо викидати. Він каже, ну це ж я складав. Як я роблю, це має бути гарно. І він тоді сказав, тому що наша робота – це созидання Творця. Те, що ми робимо, ми споглядаємо, ми цим споглядаємо. Я, звичайно, ще довго над цим думав. Можна сказати по-іншому, я це виконав, і має бути печатка, хто це зробив. Це зробила людина. Але це звідки йде? Від середини. Це я роблю. Тому я це так зроблю. Я це зроблю належно. Зверніть увагу, на що сьогодні терпить світ. Але і також це доторкає нас, бо ми є в світі. І також церква, вона має не стільки контакт зі світом, але вона як та сіль, вона є в світі, і світ є в церкві. Це взаємно так, ну, доторкається. Для того, щоб лікар міг вилікувати рану чи зашити рану, то він має доторкнутися до цієї рани і має замаститися цією кров'ю, чи чистити рану, має занечиститися цим гноєм. Тобто церква є в світі як Божа рука, яка лікує і торкається цієї рани, цієї часом смердючої рани. Але він лікує. І Господь є присутній, але те, що пропонується цим світом, це є відірватися від Бога, знімати часу, приготувати якісь обряди, приготувати таке свято для себе. Навіть літургія часом використовується як свято для себе. Або просто чиста обрядовість відривається від Бога, забирається хрести з храмів. Тобто все робиться, щоб людину віддалити від Бога. Це перший етап, а другий етап – забирається в людини також сім'ю. Забирається в людини, в дитини, забирається батьків. Батьків більшість немає вдома. А якщо є, то вони сидять залипли в інтернеті, в планшетах. Тобто є сьогодні величезний дефіцит відносин любові. По-перше, відривається любов від Бога, і та мінімальна любов, яка би ще давалася людині від людини, вона також обдерта. Чим це проявляється? Ми бачимо, проявляється кризою того відчуття, хто є. Це не є тільки проблема певної ідеології, яка існує. Наприклад, ЛГБТ – це не лише проблема ідеології. Ідеологія – це вітер, який роздуває сморід. Це є проблема серця людини. Вона не знає, хто я в цьому світі, ким я. Вчора гарно на адорації була пісня «Господи, хто ти, а хто я?» Багато раз це питання задавалося. Хто ти, а хто я? Світ боїться цих питань. Хто я? Ми тобі скажемо, хто ти. І йдуть ці процеси, і йдуть ці переходи, і входять, там обрізають, нарізають, пришивають і так далі. Багато чого робиться, і потім документально це все реєструється. І потім вважається це перехід з хлопця на дівчину. А потім, коли хоче повернутися назад, то вже не говориться повернення, тільки знову перехід з дівчини на хлопця. І в статистиці подається, скільки було переходів. Якщо 100 туди пішло і 100 назад повернулося, то вони подають, що було 200 переходів. І світ обслуговує, тому що це кошти. Тому що цей психотерапевт чи цей психолог, де показано в цих таких мережах, тобто позначають, хто приймає, до кого потрібно йти, він потім великі кошти має за це. І ці лікарі,
До речі, у нас в Україні, в Харкові, попри війну, операції відбуваються. Вони мені показали, да, де це, хто це. Великі кошти. І цей світ, він хоче це ненормальне озвучити нормальним. І тоді нормальні себе відчувають ненормальними. І в цьому світі ти і я, дорогі брати і сестри, є покликані сильно стояти, твердо стояти. Твердо стояти. І що є запорукою твої і мої відносини з Господом? Ніщо інше. Неприналежність до спільноти, неприналежність до церкви, неприналежність ще там до чогось, приналежність до Нього, але яка відбувається в церкві. І тоді ти розумієш, чому ти маєш бути в церкві. І тоді тебе церква болить, і ти за церкву переживаєш. І розумієш, яка твоя місія. І борониш церкву. Борониш церкву через те, що ще більше перебуваєш в ньому. Тобто на все те, що відбувається сьогодні, і що ми бачимо сьогодні, оскарження на церкву, і багато чого можна... Так, є гріхів, маса. Це правда. Але адекватною реакцією адекватного серця буде ще більша любов до Христа. Тобто ще більше буду вимагати від себе. І буду розуміти, що загроза дуже близько. Тобто це мене ще більше має мобілізувати. І ще маю більше бути відповідальним, більш обережним. І більше керуватись і пильнувати своє серце. Ми сьогодні живемо в такому часі, що він дуже сильно верифікує, дуже швидко він очищає. Пам'ятаю, як почалася війна, багато людей виїжджало з Харкова, місто майже було порожнє, з 2 мільйона 700 тисяч залишилося 130 тисяч в місті. Величезна територія, пусті вулиці. Правда, там був один нюанс. Можна було їздити собі, як хочеш. Знак тупік, їдеш собі, попіть знак тупік. Да. Їдеш правою стороною, лівою стороною. Світлофори не працюють, все добре. І коло залізничного вокзалу, вулиці, вони були заставлені всі автомобілями. Тобто маса автомобілей. Різні автомобілі. І «Жигулі», і «Запорожці», і «Тойоти», і «БМВ», і так далі. Дуже дорогі автомобілі. Вони всі там стояли. А чому? Тому що люди, коли почалася війна, вони всі якнайшвидше, щоб доїхати до залізничного вокзалу, щоб сісти на потяг і виїхати. І автомобілі залишили. Навіть деякі були не закриті. Залишили також помешкання, залишили свої квартири, залишили свої будинки, залишили свої бізнеси, залишили все. І виїхали для того, щоб рятувати життя. Змінилися відразу цінності. Що є цінне, а що є менше цінне. І так насправді, а що є цінне? А що є цінне? А що ти маєш? Що в тебе найцінніше? Від чого залежить те, що ти відчуваєш себе кимось? Від чого залежить? Що є джерелом твого відчуття твоєї гідності? Що є причиною твоєї радості? Що є причиною твого миру, спокою? А чи ти маєш радість? А чи ти щасливий? Чи ти щаслива? Що є твоїм багатством? Маєш лише те, що не забере в тебе смерті. Лише те маєш, що не забере в тебе смерті. І коли ти чуєш наступний приліт,
ракети наступний, наступний, наступний. І ти думаєш, о, зараз буде оце вже твоя ракета. Що ти тоді відчуваєш, окрім страху, який нормально? Коли ти живеш в цьому всьому, що ти відчуваєш, ким ти є? Тому, як би не парадоксально звучало, я дякую Богу за те, що Він дав мені таку благодать, що я можу бути в тому часі і в тому місці, де відбуваються такі події, які не є бажанням Бога, Бог цього не хоче. Але вони дуже такі, такий швидкий, як то кажуть, курс воїна. Так? Коли ти розумієш, що так насправді нічого в цьому світі, так насправді ти нічого не маєш. Абсолютно нічого. Навіть самого себе. Навіть нічого не вирішуєш. Є щось більше, ніж цей світ. Є щось більше, ніж все решта. І те більше, воно не проминає. І те більше, воно розпалює. І те більше створює прагнення. І те більше дає радість. І те більше дає мир. І тим більше є Він. Ісус Христос. Дякую Господу за те, що Він діє в серці кожного з вас. Дякую за те, що Він нас кличе, за те, що Він нас провадить. І прошу Його, щоб Він розпалював ці глибокі відносини з Ним. Щоб Він пробуджував серце кожного з нас, пробуджував цю гідність. Відчуття гідності, відчуття людини, величі. І прошу Його, щоб Він допоміг кожному з нас і розуміти, хто ти і як тобі бути в кожній ситуації. Бо ми в такій позиції, коли коло Нього, що кожна позиція – це виграшна. Коли ти коло Нього стоїш, то будь-яка позиція, вона виграшна, тому що Він переміг. Бажаю вам, бажаю собі цього глибокого внутрішнього світу, який є сотворений Господом. Жити ним і ділитися ним з іншими, бо нас до цього Господь покликав. Але будеш вести інших лише тоді, коли сам там будеш перебувати. Хіба що будеш послуговуватися виключно знаками, котрі дає мені і тобі церква. Так, Господь послужиться цим. Але як гарно, коли ти приведеш і в небі встанеш перед Господом. І коло тебе буде багато тих, котрі скажуть, Господи, дякуємо тобі за нього. Це от він. Ти представляєш, яка буде радість? Бажаю вам. І нехай Богородиця нас провадить. Слава Ісусу Христу! Odebrać.